Це вражаюче. Ми вже стільки всього вміємо і знаємо, але зараз хочеться чогось такого серйозного-серйозного і великого-великого. Юка, як ти думаєш, ми можемо зробити щось більше? Я думаю, що можемо. Ми згадаємо усі блоки, які вже знали, використаємо їх і уважно-уважно запрограмуємо кожного героя. Це буде подорож на іншу планету. Справжній виклик для нас, програмістів. Поїхали! Заходимо у програму та обираємо новий проєкт. Видалимо кота. Там знаєш, як це робити? Натискаємо на хрестик. І додамо власного героя. Обираємо порожній фон. Натискаємо на пензлик. Почнемо малювати. Давай сьогодні у нас буде зимовий проєкт. Намалюємо сніжинки. Як намалювати сніжинки? Можемо обрати просто лінії. І спочатку оберемо, наприклад, товсті лінії. Раз, два, три, чотири. Беремо трішки тонші, додамо такі палички. Я впевнена, що ти вмієш малювати сніжинки по-своєму. І ти можеш зробити їх суперкрасивими. Наприклад, додати їм ще чарівних таких кульок. Або взагалі зробити якимись неймовірними. Я люблю, коли мої герої мають імена, тому я напишу їм Сніженька. Сніженька. Готово. Моя сніженька на початку буде десь ось тут. А сніженки що роблять? Сніженки падають. Тому ми поставимо по прапорцю безкінечно. Падають вниз. Безкінечно. Надто швидко навіть якось, пам'ятаєш, ми можемо їх сповільнити. Щоб це був повільний сніг. Ось так, повільний. Таких сніжинок зробимо декілька, так? Оберемо їх. Нехай 3 або 5. Нехай буде 3. Одна тут і одна тут. Виберемо зимовий фон. І у нас зимовий фон. Скажімо, ось такий. Зимовий фон. Речі, сніжинки, якщо вони надто великі, ти можеш їх одразу собі зменшити. Тобто, цей код додати на початок, зменшити. Ось такий. О, тільки вона зменшується постійно. Неправильний ми побудували код. Це означає, що ми просто іншим блоком один раз лише її зменшуємо. Ось робимо так. І все. І такою вона буде тепер завжди. Давай продублюємо цей код для всіх інших сніжинок. І один, і другий. І один, і другий. І перевіримо, чи все гаразд. Все гаразд. Сніжинки мають однаковий код. Давай тепер намалюємо ще якогось героя, наприклад, сніговика. Як же ж малювати сніговика? Найлегше це, мабуть, його робити з кульок. Беремо одну велику кульку. Замальовуємо. Знову беремо іншу кульку. Ой.
розтягну, ось так переставлю, замалюю. І зробимо ще одну маленьку кульку. Трошки треба перемістити і замалювати. Сніговика у нас ще зазвичай є. Гонзочки такі. Руки. Ой, я малюю колами. Треба перемкнути на лінію. Рука. В руці. Ми якщо оберемо коричневий, він може тримати таку мітлу. Мітлу. Так. Замітає сніговичок. На голові у нього буде відерко. Ой, тільки оце відерко. Точно не там, де потрібно. Нам треба його переставити. Це раз. По-друге, трошки змінити його. Так його зробити навіть не квадратно, а таке трошки. Ой, помилочка. О, саме. Гарно. Зробимо йому очка. Носик, трикутник, морквинку. Це не так вже просто. Змінимо трикутник, так як він нам повинен бути. Сюди. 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 І замалюємо. Сніговик. У мене лише сніговик. А у тебе? Не поспішай. Спробуй зробити так, як тобі подобається. Готово. Хай такий у мене сніговик. А тепер ми додамо нашому проєкту трошки цікавості. Ми додамо гру. Для цього ми намалюємо з тобою кнопки управління, стрілочки. Це легко. Обираємо порожній фон. Обираємо кружечок, скажімо, оранжевого кольору. Робимо його максимально рівним, зафарбовуємо. Тепер обираємо звичайну лінію. Напевно, це буде червоний або білий колір, який хочеш, щоб було гарно видно. І стрілочку покажемо, наприклад. Стрілочка буде сюди, вправо. Це буде стрілка вправо. Ось тут у нас буде стрілка вправо. Ми можемо ним керувати. Зможемо. Додамо ще одну стрілку. Вберемо вже ту, яку маємо. Дивись, я покажу, як дуже легко перетворити її на стрілку вліво. У нас є ще один тут інструмент. Ось тут. Це розворот. Якщо ми його вберемо, то ми розвернемо все, що в нас є, так як нам потрібно. Ось ми розвернули вліво. Готово. Тепер у нас є стрілка вправо і стрілка вліво. Ой, ось вона тут. Ми можемо на них натискати, але нічого не відбувається. Пам'ятаєш, ми говорили про нові блоки повідомлень. Саме зараз ми починаємо вчити, як їх використовувати. Отже, перший з них – це. Пам'ятаєш, ми говорили про блоки повідомлень. Зараз ми використаємо їх знову. Отже, стрілочці вліво, по натисканню, ми скажемо передати оранжеві повідомлення. А стрілочці вправо, по натисканню, скажемо передати
Червоне пальто. Головне не переплутати. Сніговик, який отримує оранжеве повідомлення, має зробити крок вліво. Правильно? Давай перевіримо. Саме так. А сніговик, який отримує, якщо він отримує, обираємо ще один конвертик, але вже червоне повідомлення, то він робить крок правильно, вправо. Саме так. Не забуваємо гарно завершувати програмку. І пробуємо порухати сніговичком туди-сюди. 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 Ось такий інтерактивний проект у нас вийшов. До речі, ми можемо відправити сніговика навіть кудись на іншу планету. Знаєш як? Дивись, я покажу. Поки що зупинимо це. І покажу тобі ще те, що ти цього, напевно, ще не бачив. Ось. Тут ми можемо додавати ще одного, не героя, а ще одну сцену. Іншу. Тут у нас знову з'явився кіт, який нам не потрібний. І скажімо, ми тут візьмемо місяць. Бачиш, на першій сцені у нас є сніговик, сніжинки і сніг, а на другій місяць і жодного героя. Давай ми додамо якусь, скажімо, ракету або смерч. Смерч, торнадо. Додамо торнадо ось тут, в кінці. Зробимо його трішки меншим. Так, зробимо його трішки меншим. Ось так. Це буде хитрий такий перехід на іншу сцену. І запрограмуємо торнадо, що якщо до нього хто-небудь доторкнеться, це буде сніговик, то він, обираємо червоні блоки. Дивись, у нас з'явився новий, несподівано з'явився новий блок. Це тому, що у нас з'явилась нова сцена. Ми можемо закінчувати переходом на іншу сцену. Перехід на іншу сцену. Давай спробуємо тепер довести нашого сніговичка до торнадо. Натискаємо, натискаємо. Та-дам! І ми тут. Єдине, що на цій сцені нема жодного з наших героїв. Щоб тут з'явився сніговик, нам потрібно його теж додати або просто перетягнути. Ось, дивись, ми беремо сніговичка, натискаємо. І тягнем, тягнем, тягнем. Бачиш, він за пальчиком рухається, йде, йде, йде. І ставимо його ось тут на другу сцену. Вона починає світитись таким оранжевим. Відпускаємо. Перемикаємо. Ось він тут у нас є. З'явився. Причому код в нього залишився той самий. Бачиш? Код залишився той самий. Якщо хочеш, то можеш спробувати домалювати, перенести на цю ж сцену стрілочки, домалювати якийсь, скажімо, секретний сигнал, наприклад, зірку. Ось таку зірочку, який буде переносити назад на початок, на початкову сцену. Ось, навіть я тобі покажу, як її запрограмувати. При дотику сніговичка вона перейде на землю. Спробуєш? А поки що зберігаємо наш проект. Називаємо як завгодно. Сніговик
якісь сніжинки, наприклад. Сніжинки. Давай ще раз пограємо. Перемкнемо. Бачиш, тут у нас з'явилися такі стрілочки. От внизу у нас такі стрілочки з'явилися. Ти можеш перемикати просто клацаючи. Сцени на сцену, але цікавіше буде, якщо ти почнеш ним рухати. Ідемо вправо-вліво, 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 вправо-вліво. Ідемо. Ух ти, ми вже тут. Тільки тут в мене немає стрілок, ти можеш їх сам додати. Чудова робота.